Новобуковинську митницю першою зареєстрували в Україні. Офіційно структура повинна запрацювати до 1 грудня. Крім того, чернівецькі митники повинні пройти переатестацію. Тим часом Служба безпеки України в Чернівецькій області пояснила причину вечірньої перевірки на кордоні. Виявляється, посадовець митного поста Вадул Сірет разом зі спільником організували корупційну схему легалізації іномарок, які були на території нашої країни в режимі тимчасового ввезення. Для цього вони вносили до баз даних недостовірні відомості про виїзд транспортних засобів за межі України без фактичного перетину кордону. Ця оборудка дозволяла водіям уникнути штрафу у 170 тисяч гривень. За послугу водії Євроблях мали викласти від 500 до 1 тисячі євро. За оперативними даними, ділки незаконно оформили майже 30 автомобілів. І вони у такий спосіб завдали державі збитків на 3 мільйони гривень. Наразі вирішують питання щодо оголошення зловмисникам про підозру у скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу.